Вітаю вас, мої дорогі друзі в Україні. Для мене велика честь бути разом із вами в такий особливий день для всіх підприємців України. У день успіху українських підприємців Forever. Зараз я знаходжуся у зручному і тихому офісі у Мюнхені. Але робота в тихому, спокійному середовищі для вас може здатися чимось майже нереальним, зважаючи на те, що відбувається у вас протягом останньої половини року. Ви можете собі уявити, пройшло всього півроку. Півроку тому ви, мабуть, також знаходилися у зручних і спокійних місцях, але як же змінився світ за цю половину року? А особливо ваш світ. Це просто жахливі зміни. Несподівано до вас прийшла війна. Ви не бажали її, але вона прийшла до вас, і ми дуже співчуваємо вам, і ми всім серцем линемо до вас. Я сподіваюся, ви відчуваєте, що багато людей у Європі підтримують вас в Україні. Те, що трапилося із вами, і те, що робиться з вами, справжня трагедія. Трагедія, яку нам навіть важко усвідомити. Але це усвідомлюєте ви. А ми співчуваємо вам в тому, що це з вами трапилося, і впливає нині на ваше життя кожного дня протягом цієї половини року. Але також ми пишаємося вами, зокрема нашими підприємцями, оскільки ви змогли продовжити залишатися підприємцями Forever. Коли я дивлюся на результати бізнесу у Європі, я бачу, що Forever Living Products Україна втратила тільки одну третину своїх продажів цього року. Тільки третину. А знаєте, чому я кажу «тільки третину»? Тому що це приблизно те саме, що країна, вірніше, група країн, втратила зараз у Франції. Але ж там немає війни. А тож це просто дивовижно, що ви утримуєте продажі на цьому рівні. І ви повинні бути гордими з того, що зберігаєте свій бізнес, оскільки ви знаєте, що означає Forever для вас, а також і для інших людей в Україні. А ми можемо тільки висловити свою повагу до того, що ви робите у настільки складних обставинах. Я щиро дякую кожному окремому підприємцю, який продовжує будувати свій бізнес, який намагається допомогти іншим людям за допомогою наших продуктів і за допомогою нашої можливості доходу. Ну і, звичайно, ми, компанія Forever, прагнули всіляко підтримати вас, друзі, з самого початку війни. Підтримати українських підприємців, як тільки було можливим. За допомогою скасування 4 кредитних коробок, 12 кредитних коробок, виплати заробітних плат співробітникам та додаткових бонусів вам. Тільки з метою підтримати вас. Це найменше, що ми могли зробити для вас. І, сподіваюсь, нам це вдалося. Але це ніщо. Ніщо у порівнянні з тим, що ваші відважні співробітники і, зокрема, Олексій, прагнули зробити для вас протягом цієї половини року. І я відчуваю глибоку повагу по відношенню до Олексія та всієї команди Forever Living Products Ukraine за все те, що вони змогли зробити, за їхню неймовірну наполегливість, стійкість. Вони боролися за вас. Діяли від вашого імені для того, щоб захистити все те, що можна було захистити. Брали на себе ризик заради вас. І ми неймовірно пишаємося тим, що їм вдалося зробити донині. Я щиро вітаю Олексія і всю команду Forever Living Products Ukraine. Ваш світ зупинився. Але наш продовжував рухатися. Наш світ Forever. В нас відбулося чудове глобальне раллі.
Звичайно, ні в кого з українських підприємців не було можливості взяти у ньому участь. І тому для нас було дещо сюрреалістичним робити це без вашої участі. Власне, вся ця подія проходила інакше і з інших причин, із-за пандемії, зокрема, але вона була іншою, перш за все, тому що вас не було на ній. Ми запустили новий чудовий продукт DX4 та маємо чудові новини стосовно побудови бізнесу та кваліфікації на Eagle Manager, особливо для злітаючих менеджерів та вище. А DX4 починає завойовувати неабияку популярність в Європі. І, звичайно ж, Олексій постійно запитує нас про можливість запуску цього продукту в Україні. Це зовсім непросто, беручи до уваги поточні умови. Але, незважаючи на все, що відбувається, Олексій вимагав, наполягав і боровся за те, щоб запустити DX4 в Україні. І я, скажімо так, залишу право за Олексієм повідомити вам будь-які новини стосовно цього продукту. Олексій повідомить вам їх дещо пізніше. І, звичайно ж, ми жодної миті не забували про вас на глобальному ралі у Абу-Дабі. Про вас думали не тільки керівництво, співробітники, але й безліч підприємців з усього світу. Саме тому всі підприємці з усіх різних країн, присутніх на ралі, вирішили, що буде чудовою ідеєю, виявом пошани до всього того, що ви, як підприємці Forever, робите в Україні, якщо нагороду за силу духу, яка зазвичай присуджується одній з країн, яка присутня на глобальному ралі, було б присуджено країні, яка не змогла взяти участь у ньому. Тобто вам, ви, підприємці України, як ніхто інший заслуговуєте на цю нагороду за силу духу. Що означає сила духу, зокрема, в цьому випадку? Це колективний дух, який саме ви, друзі, зараз і демонструєте. Причому не тільки підприємці, але й все населення України демонструє нині неймовірний колективний дух. Думаю, і всі ви відчували це останні півроку. Як хтось казав, сам на сам ти відчуваєш себе краплею, але всі разом ви стаєте океаном. І я вірю, що ви саме так і відчуваєте себе. Та сподіваюсь, що всі разом ви, увесь український народ, створите не просто океан, а можливо і ціле цунамі. І нехай вона прокотиться ефективно. Тільки й можу сказати. Також ви, друзі, проявили неймовірну стійкість як населення. Одна команда, один дух і одна мрія про те, яким буде майбутнє. І стосовно цього дуже важливою є віра в те, що ви можете. І що ви зможете подолати все це і опинитися у зовсім іншій перспективі, отримати зовсім неочікуваний результат. Віра в це вже половина шляху до здійснення цього. Whatever your population's believes and wishes are for the future, I'm sure. І якими б не були мрії та очікування народу України, я впевнений, що якщо ви триматиметеся разом, демонструватимете таку силу духу, ви неодмінно доб'єтеся успіху і доведете, що все робите правильно. Також ми представили новий слоган нашої компанії – «Те, що значить найбільше». Цей слоган – запитання до всіх, кого цікавить Forever.
З нашого боку, ми запитуємо їх, чи цікавлять їх наші продукти та їхні переваги для здоров'я. Або ж для них важливі можливості доходу, які ми пропонуємо. Наше запитання, що має для них найбільше значення, заради чого вони готові працювати з Forever? Ваші ж відповіді на запитання, що значить для вас найбільше, зараз, думаю, зовсім інші, оскільки багато інших речей. Речей значно більших, ніж Forever, нині мають для вас найбільше значення. Це те, за що ви боретеся. А тож у нас і у вас те, що має значення, дещо різне. Але відповідь на запитання, що значить для вас найбільше, можливо, більш важлива для кожної окремої людини, ніж для групи. І я хотів би, щоб кожен із вас замислився над тим, що має найбільше значення для нього чи для неї. Не тільки у нинішній ситуації, а взагалі, чого б ви хотіли досягти разом із Forever. А ще я сподіваюся, що, незважаючи на всі труднощі, Forever продовжує мати для вас велике значення, що Forever сама по собі значить для вас багато, незважаючи на значно більші турботи та побоювання, які ви маєте зараз. Але ж Forever може бути тим, що дає надію багатьом людям, надію досягти чогось. Як я вже сказав, 2/3 ваших продажів продовжують існувати, і це безпрецедентне явище, беручи до уваги умови, в яких ви опинилися. Це повинно означати, що Forever продовжує мати для вас значення, незважаючи ні на що. А я тільки можу уявити, наскільки важко вам зараз підтримувати на висоті власну мотивацію, концентруватись на тому, що має значення, на побудові бізнесу, на інтеграції Forever у ваше нинішнє життя. Особливо це так, коли життя несправедливе до вас, і давайте погодимося, що життя дійсно виявилось несправедливим до українського народу. Несправедливим було те, як ви були втягнуті в цю війну, так само, як і всі страждання, що випали на вашу долю в її результаті. Усі жахи та поневіряння, яким піддаєтеся ви, це просто несправедливо. Зі свого положення мені важко знайти будь-які слова, щоб надихнути б вас, але я хотів би розповісти вам історію про одну людину, яку я зустрів зовсім нещодавно. Тиждень тому. Я був на дні успіху у Греції і познайомився з чоловіком, якого звали Стеліос. Стеліос ще зовсім молодий, зараз йому 25 років. Життя було несправедливим до Стеліоса. Також. Але зовсім в іншому плані, ніж воно зараз несправедливе для вас. Несправедливість життя сталася для Стеліоса, коли він потрапив у страшну автомобільну аварію у 18-річному віці. В результаті цієї аварії він втратив обидві ноги. Нижні частини обох ніг довелося ампутувати. Це сталося у 2015 році. Він мав намір стати професійним баскетболістом, але всі його мрії були зруйновані однією автомобільною аварією. Коли він прийшов до тями у лікарні, він зрозумів, що втратив не тільки свої ноги, але й свої мрії. Але там і тоді, в тій лікарні, за кілька днів після того, як все це сталося, він все одно не втратив натхнення. Він не втратив натхнення навіть у тій ситуації, в якій він опинився. Він діставав натхнення, спостерігаючи за Олімпійськими іграми, які проходили саме в той час. Саме тоді він і прийняв рішення, що він знову стане спортсменом у своєму житті.
Now as a Але тепер спортсменом-інвалідом. Він поставив перед собою таку мету і досяг її. Він змінив вид спорту, і нині він є світовим рекордсменом зі стрибків у довжину. Він брав участь у Олімпіаді в Токіо, а зараз він тренується для участі в наступній Олімпіаді в Парижі, яка буде через 3 роки. Чому я вам це розповідаю? Тому що, розповівши свою історію, він також сказав одну важливу річ, яку можна застосувати і до вас. Він сказав, я не те, що зі мною сталося. Я той, ким я вирішив бути. Навіть у найважчих ситуаціях завжди існує вибір, можливість боротися, перемагати і долати ситуацію, що склалась. Також він сказав ще одну цікаву річ. Він сказав, життя не в тому, щоб мати всі козирні карти, а в тому, щоб добре зіграти тими, які ти отримав. Можливо, це також має відношення до ситуації, в якій ви опинилися як нація, як група, як сім'я, як окрема людина. Ви опинилися у жахливій ситуації, але ви можете добре зіграти поганими картами. Звичайно, для кожного зараз існують ті чи інші обмеження, але важливо те, як ви справляєтесь з ними. Те, що ви бачите можливості для себе у майбутньому, можливо, у далекому майбутньому. І нехай Forever відіграє в цьому роль там, де це буде можливим. Адже, незважаючи на ситуацію, в яку потрапили ви як нація, як Україна, не слід забувати, що в історії Forever вже були країни, в яких відбувалися війни. Кожного разу ми бачили, що наш бізнес і наші підприємці виявлялися настільки стійкими, що не здавалися у найскладніших обставинах. І ми також бачили неймовірні історії успіху, які народжувалися саме у таких важких обставинах. Історії, коли люди виростали за межі своїх найсміливіших очікувань. І я можу тільки сподіватися, що ви знайдете таке натхнення і для себе. Знайдете шляхи виділити роль для Forever у вашому майбутньому, незважаючи ні на що. Будувати бізнес таким чином, який і передбачався. А саме допомагати людям покращити своє життя і своє здоров'я. Можливо, це саме те, що ви зможете зробити. І я знаю, що багато хто з вас вже робить це. І на цьому я хочу побажати вам усього найкращого. Ми продовжимо вболівати за вас. І неодмінно будемо намагатися. Ні, ми будемо допомагати вам. Оскільки як нація ви є неймовірним джерелом натхнення для інших. Продовжуйте робити те, що ви і робили увесь цей час. А ми бажаємо вам всім багато удачі у ваших умовах. Ми бажаємо найкращого Україні. Бажаємо найкращого всім підприємцям. Ми продовжимо намагатися. Знов кажу це слово «намагатися», це погане слово. Ми будемо підтримувати вас, як тільки зможемо. Ми продовжимо всіляко вас підтримувати. І я сподіваюся, що Олексій вже дуже скоро повідомить вам дуже добру новину. Сподіваюся, що вона вас потішить, і ви відчуєте себе частиною Європи після того, як Олексій оголосить цю новину. Я з нетерпінням чекаю на можливість знову зустрітися з вами. Я добре пам'ятаю мій минулий візит до Києва. Я був на площі, на якій збереглись наслідки нещодавнього важкого періоду.
А на стіні був величезний напис, який надихав мене з того моменту, як почалася війна. Я сподіваюся, що він є там і досі, але я точно не знаю. Я також сподіваюся, що ви знайдете можливість і натхнення витримати все. І я бажаю для вас яскравого майбутнього і разом із Forever. І як нації. Я сподіваюся, що ви відчуєте нашу підтримку на міжлюдському рівні. Можливо, іноді у вас виникають сумніви у політичній підтримці, але це в жодному разі не відображає того, як відносяться люди в Європі до своїх українських братів та сестер. І того, наскільки нас надихає ваша сила, ваша стійкість і ваш дух. Зберігайте цей дух. Сподіваюсь, що і ваш сьогоднішній день буде надихаючим. Я бажаю вам всього найкращого. І сподіваюсь скоро побачити вас за багато кращих обставин. Гарного вам дня!